В ефірі 700 секунд. Дивіться у випуску. Чисте Леб'яже озеро та справжній гідропарк. В Ізмаїлі триває реалізація масштабного транскордонного проєкту «Чиста ріка». Минув рік. Ізмаїльський сервісний центр для моряків «Моріч-сервіс» відзначив свою першу річницю. Правоохоронці Одещини проводять профілактичні заходи на трасах міжнародного та регіонального значення. Скільки порушень було зафіксовано? Мої вітання! Розпочинаємо випуск новин із статистики захворювання на COVID-19. 919 нових випадків зафіксовано за останню добу. Станом на 9-ту годину ранку лабораторно підтверджено 66 575 випадків. З них 1629 летальних, 36 744 пацієнта одужало. В Одеській області – 3031 випадок. В Ізмаїлі, за інформацією міського голови Андрія Абрамченка, з підозрою на COVID-19 знаходяться 20 пацієнтів. З підтвердженням COVID-10. Під наглядом на дому з підтвердженим діагнозом 32 особи. В Ізмаїлі продовжується реалізація масштабного транскордонного проєкту «Чиста ріка». Наразі роботи проходять на вулиці Дунайській, вздовж Леб'яжого озера. Міський голова Андрій Абрамченко на місці проведення робіт влаштував брифінг для місцевих ЗМІ, в ході якого повідомив журналістам деталі. Дивіться далі. В Ізмаїлі триває реалізація масштабного транскордонного проєкту «Чиста ріка», в рамках якого в місті проходить прокладка резервної каналізаційної гілки та будується магістральний каналізаційний колектор. Наразі роботи проходять на вулиці Дунайській, вздовж Леб'яжого озера. 27 липня міський голова Андрій Абрамченко на місці проведення робіт влаштував брифінг для місцевих ЗМІ, в ході якого повідомив журналістам деталі. Сьогодні ми знаходимося на території пересічення Большого магістрального колектора, который реализуется в рамках широкомасштабного проекта «Чистая река». Двухтрубным исполнением мы ведем 2 километра 170 метров, диаметр 450 миллиметров. И он пересекает улицу Дунайскую в районе Леб'яжого озера. Саме Леб'яже озеро є тим місцем, куди у разі виникнення аварійної ситуації на колекторі здійснюватиметься скидання стоків. Адже іншого, резервного місця для цього, на жаль, немає. Тому, щоб уникнути подібних аварійних скидів, в Ізмаїлі повністю змінюється система водовідведення та будується новий каналізаційний колектор. Колектор прокладається без футляров, ґрунт дозволяє укладати його на уплотнений ґрунт. В тих місцях, де у нас просадочні ґрунти не дозволяють це робити, йде футляр 550. Як повідомив міський голова Андрій Абрамченко, будівництво даної ділянки колектора здійснюватиметься у двотрубному виконанні. Як тільки ми закінчимо даний об'єм роботи, нам це дозволить одразу забезпечити безаварійний водосток від КНС-1 в сторону вулиці Ушакова, переключення в сторону Нижньої Садової і в сторону 14-ї школи. І вже КНС, яка знаходиться близько вже цілознакритовного комбінату. По вулиці Дунайській укладання труб здійснюють відкритим способом, без проколів. В даній місцевості ґрунти дозволяють проводити такі роботи. Роботи ведуться відкритим способом. Це намного дешевле, ніж прокол. От по направленню 530 метрів в районі Нижньої Садової, вулиці Українська, там необхідно було робити прокол. Там відкритий спосіб не дозволяв нам це робити. Здесь мы можем делать открытым способом, не повреждая поверхность. Тут нет ни дорог, ничего. Поэтому данный проект здесь удешевляется на этом участке и позволяет нам осуществить его в реальные сроки. Основні роботи будуть проведені в поточному році. Взагалі, проект розрахований на 2020-2022 роки. Ми спішимо, прекрасно розуміємо, що аварійний з колектора, який сьогодні з'єднує КНС-1 і камеру-гаситель возле Нахимова 256Е, находится в плохом состоянии, в любой момент может пройти аварийная ситуация. Он идет диаметром 530 мм, но он будет полностью исключаться из данного направления водостоков. У 2021 році планується будівництво ще однієї лінії по вулиці Нахімова, дублюючої, яка і дозволить зняти питання аварійних скидів. Також планується реконструкція каналізаційно-насосних станцій. Міський голова зазначив, роботи проходять в прискореному режимі, оскільки колектор знаходиться в аварійному стані. Проект масштабний і надзвичайно важливий для міста. У разі вдалого завершення робіт з будівництва нового магістрального колектора, міська влада розпочне реалізацію нового проекту – створення на Леб'яжому озері справжнього
Центрального гідропарку. Сьогодні, коли ми построїмо колектор магістральний, ось ці двотрубні освітлення в виконанні, у нас навіть не буде необхідності збросу. Тоді ми зможемо зайнятися будівництвом гідропарку. І в наступні 10 років ми построїмо настоящий гідропарк, де змінчані можуть дихати, де буде настоящая гордість змінчан. Озеро, в принципі, готове до того, щоб тут осуществлять дане мероприятие. Воно самоочищающееся. Тоже здесь находится лебедь и тому подтверждение. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Ізмаїл увійшов в число міст Одеської області з найбільшою інвестиційною привабливістю. Регіональний центр економічних досліджень і підтримки бізнесу склав рейтинг інституційної спроможності та сталого розвитку малих і середніх громад України. Перше місце в Одеській області дісталося селищу міського типу Затока, друге – Біляївське ОТГ, третє – місто Білгород-Дністровський. Ізмаїл увійшов в число міст Одеської області з найбільшою інвестиційною привабливістю. Регіональний центр економічних досліджень і підтримки бізнесу склав рейтинг інституційної спроможності та сталого розвитку малих і середніх громад України. Перше місце в Одеській області дісталося селищу міського типу Затока, друге – Біляївське ОТГ, третє – місту Білгород-Дністровському. Також в десятку кращих включили міста Южний, Чорноморськ, Ізмаїл та Авангардівське ОТГ. 24 липня Ізмаїльський сервісний центр для моряків «Моріч-сервіс» відзначив свою річницю. Яскравим акцентом заходу стало відкриття персональної виставки пейзажів порту Ізмаїла сучасного українського художника Андрія Чеботару. Таку культурно-мистецьку акцію було проведено в рамках просвітницького арт-проекту, який відбувся завдяки плідній співпраці «Моріч-сервіса» та Народного музею. Докладніше розкаже Ксенія Переверзєва. Першу річницю своєї роботи відмітив 24 липня Ізмаїльський сервісний центр для моряків «Моріч-сервіс». На урочистому заході були присутні голова міського відділу культури Сергій Лозанов, голова Ізмаїльського торгівельного порту Андрій Єрохін, керівник Ізмаїльської філії АМПУ Сергій Лапанох, а також представники керівного складу підприємства, почесні гості та СМІ. Своїми привітаннями розпочав захід заступник міського голови Сергій Баткілін. Дуже добре, що в місті є сервісний центр, який допомагає жителям города, они же моряки, отрабатывать свои проблемы с документами, с повышением квалификации и делать это быстро, прямо у себя, не выезжая из города. Це здорово. Усього за минулий рік в Україні було відкрито 4 сервісних центри у Одесі, Ізмаїлі, Херсоні та Маріуполі. Слід відмітити, що наше місто стало другим у цьому списку. Ми дуже гордимося цим сервісним центром. Для нас это такой младший брат Одессы, конечно, но тем не менее здесь оказывается большое количество услуг. За этот год было оказано порядка 3700 услуг в этом сервисном центре. 1200 услуг – это посвящение особо моряка, да, паспорт. Ну, как бы все мы знаем, паспорт моряка – это самая популярная услуга. Она пользуется большим-большим успехом. У сервісному центрі можна отримати посвідчення особи моряка, робочі дипломи та підтвердження до них. Також на платформі підприємства інспекція по дипломуванню моряків проводить засідання Державної кваліфікаційної комісії. Наши моряки достойны того, чтобы вот в таких условиях, в таких комфортных условиях получать услуги и, придя из рейса, не беспокоиться о том, что как я это сделаю, стоять в очередях, как-то получать какой-то дискомфорт. Поэтому, собственно говоря, были созданы наши сервисные центры. Нещодавно на базі центру відбувся запуск електронного сервісу «Є-гавань», за допомогою якого стала можливою подача документів в онлайн-форматі. Приємною несподіванкою стало нагородження почесною грамотою співробітниці ізмаїльської філії «Моріч-сервіс» Вікторії Фрішко, яку особисто відмітив голова Міністерства інфраструктури України. «Моріч-сервіс» – наш надіжний партнер. И мы гордимся дружбой с этой организацией. Почему? Потому что она проявляет необыкновенную настойчивость для того, чтобы помочь нашим морякам получить работу, получить услуги, которые будут всегда нужны, полезны и важны для нас сегодня, особенно сегодня. Яскравым акцентом заходу стало відкриття персональної виставки пейзажів порту Ізмаїла сучасного українського художника Андрія Чеботару. Це вже друга культурно-мистецька акція просвітницького арт-проекту, проведена «Моріч-сервісом» разом з Народним музеєм. Ізмаїл, ну, как бы вот пленер по Ізмаїлу,
Вообще, на самом деле, это очень родные для меня места, потому что я провел все детство свое, тоже очень большой период, как бы каждый год я там находился. Это Одесская область, это Арбанарский район, село Глубокое. Это оттуда родом мои родители. И как бы в связи с тем, что дедушка с бабушкой еще были живы, меня каждый год туда отправляли на побывку. И я катался. И Вилково, к сожалению, до Измаила не доезжал, но оно фактически по ментальности, по своей и по первобытности, оно все похоже. Вообще этот регион, он такой, он как бы разнообразный с одной стороны, но с другой стороны он очень-очень-очень такой родной. Такі проекти розкривають красу українських міст-портів та найкращі морські традиції через художні витвори майстрів різних часів. Наприкінці заходу усі присутні отримали пам'ятні подарунки. Ксенія Переверзева, Дмитро Карачабан для програми новин. До старту вступної кампанії 2020 залишилося менше тижня. Які нововведення очікують на абітурієнтів цьогоріч та яких спеціальностей це торкнеться, дивіться далі у сюжеті. Залишилося буквально декілька тижнів і розпочнеться гаряча пора для абітурієнтів. Не дивлячись на те, що цьогоріч через карантин були зміщені терміни вступної кампанії, сама процедура вступу не змінилася. Наша знімальна група знову відвідала Ізмаїльський державний гуманітарний університет – єдиний державний заклад регіону. Цього разу ми дізнавалися про нововведення, які очікуватимуть абітурієнтів при вступі. З 1 серпня на базі ІДГУ розпочне свою роботу консультаційний центр, а з 13-го стартує подача документів, розповідає нам перший заступник відповідальності секретаря Лілія Фоміна. Проте абітурієнтам, які вступають за спеціальними умовами, слід звертатися до приймальної комісії вже зараз. А ці категорії громадян, які вступають до нас за спеціальними умовами, мають звернутися до приймальної комісії вже з 24 липня по 4 серпня. Для того, щоб подати нам свої документи на розгляд приймальної комісії, ми їх маємо розглядати і встановити категорію, на яку вони претендують, і за якими умовами вони вступають. Це ті категорії абітурієнтів, які не складали ЗНО, сподіваючись на те, що вони складатимуть вступні випробування на базі нашого університету. Аби встигнути внести всі результати до єдиної електронної бази, вступні випробування для цих категорій триватимуть з 4 по 12 серпня. Раніше звернутися до приймальної комісії слід і абітурієнтам, які вступатимуть на спеціальність фізична культура і спорт. Категорії абітурієнтів, які вступають на спеціальність 017 фізична культура і спорт і складають третій творчий конкурс на базі нашого університету, тобто спортивні нормативи, мають також звернутися до приймальної комісії у період з 1 по 12 серпня для того, щоб скласти на базі нашого університету третій вступний іспит – це оці спортивні нормативи. Що стосується абітурієнтів, які вступатимуть на творчі спеціальності, для них підготували гарну новину, ділиться з нами Лілія Фоміна. Цього року приймальна комісія Ізмаїльського державного гуманітарного університету скасувала складання заліків на ці творчі спеціальності з метою уникнення зайвих контактів і дотримання вимог карантину. Для вступу на творчі спеціальності абітурієнт має подати до приймальної комісії тільки три сертифікати ЗНО і свідоцтво про середню повну загальну середню освіту. Для вступу на бюджетну форму навчання за освітнім ступенем молодший бакалавр достатньо буде набрати від 100 до 200 балів. То тут немає мінімуму, який встановлений для вступу на навчання з освітнім ступенем бакалавр. Отже, для вступників, які у нас вступають за двома сертифікатами ЗНО, але на навчання з освітнім ступенем молодший бакалавр, середній бал для вступу на бюджетну форму навчання становитиме від 100 до 200 балів, тобто він не обмежений. Поки ще є час, приймальна комісія звертається до абітурієнтів 2020 з проханням переглянути всі документи, аби при вступі не виникло небажаних проблем. Також у вас мають бути для вступу надані до приймальної комісії ідентифікаційний код, медична довідка не потрібна для вступу до нашого університету на жодну спеціальність. Пам'ятайте про середній бал сертифікату, який має бути вище 100 балів для того, щоб вступати до закладів вищої освіти України, а для того, щоб вступати на бюджетну форму навчання, ще раз нагадуємо про те, що це середній бал, весь конкурсний середній бал загальний має становити 125 балів, не нижче. 0,81 права і для 281 публічного управління і адміністрування середній бал, загальний конкурсний бал має становити 140 балів. Більш детальну інформацію стосовно вступу можна дізнатися у приймальній комісії університету за адресою місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, 12, перший поверх, 102 кабінет. Звертайтеся, отримуйте інформацію, вступайте та ставайте частиною великої дружньої родини.
Шановні абітурієнти, Ізмаїльський державний гуманітарний університет чекає на вас, тому що успішна професійна кар'єра починається саме у нас. Наталя Гаврилова, Дмитро Карчабан для програми новин. А зараз новини з кордону. Перший заступник голови Держприкордонслужби генерал-майор Володимир Нікіфоренко перевірив діяльність прикордонників Одещини. Він наголосив на необхідності удосконалення системи взаємодії з правоохоронцями Ізмаїльського та Кілійського районів. Розвиток інтегрованого управління кордонами має сприяти більш ефективній протидії як порушенням прикордонного законодавства, так і браконьєрському промислу в прикордонні. Під час перебування у навчальному центрі морської охорони перший заступник керівника прикордонного відомства високо відзначив професійну підготовку викладацького складу. 28 липня Православна церква вшановує пам'ять рівноапостольного великого князя Володимира. Також в цей день в Україні відзначають річницю хрещення Русі – державне свято, що відзначають з 2008 року. Воно припадає на 28 липня, адже саме в цей день Православна церква вшановує пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира, який поклав початок християнізації Київської Русі. Ця подія стала епохальною та визначила подальший розвиток української держави. Ізмаїльський відділ поліції інформує, правоохоронці Одещини проводять профілактичні заходи на трасах міжнародного та регіонального значення. В першу чергу під контроль поліцейські взяли автомобільні шляхи Київ-Одеса, Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, Одеса-Рені та Одеса-Кочурган. Правоохоронці проводять роз'яснювальні бесіди з кермувальниками авто та мототранспорту і нагадують їм, до яких наслідків призводить перевищення швидкості руху, ігнорування правил обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть. Тільки за 2 доби ізмаїльські правоохоронці на трасі Одеса-Рені та інших автошляхах, що проходять через територію Ізмаїльського району, виявили 22 порушників ПДР. Курс іноземної валюти продовжує зростати разом з температурою повітря. Курс валют та прогноз погоди – далі. Вартість іноземної валюти продовжує зростати. Сьогодні цифри такі. Долар можна придбати за 27 гривень 53 копійки, продати за 27 гривень 83 копійки. З євро теж саме, купівля трошки нижча – 32 гривні 2 копійки, продаж вищий – 32 гривні 63 копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 29 липня в Ізмаїлі буде хмарно, проте без суттєвих опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду, температура повітря вночі коливатиметься від 20 до 22 градусів. А в день спекотніше – від 34 до 36 градусів. Натомість в Одесі ясна погода з проясненнями. Вітер північно-східний, в день південно-східний – 6-7 метрів на секунду. Очікуються пориви 10-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 21 до 23 градусів, а в день – від 26 до 29 градусів з позначкою «плюс». Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей у ефірі.